Наша атомна енергетика, електроенергія з якої коштує 50 копійок, вона сьогодні є збитковою. Державне підприємство «Енергоатом» доведено до банкрутства. Соромно. Депутат правий лише в одному. Тариф на електроенергію, вироблену «Енергоатомом», 57 копійок за кіловат-годину. Але «Енергоатом» не доведений до банкрутства навмисне. Збиток 4 мільярди 800 мільйонів гривень сформувався через втрати на курсі при обслуговуванні валютних кредитів, втрати компанії від виконання спеціальних обов'язків із постачання електроенергії населенню, балансові обмеження, що накладалися на атомну генерацію, та заборгованість інших компаній перед «Енергоатомом». Але ж легше когось звинувачувати, аніж розбиратись в причинах. Соромно. Середина 90-х років, я це дуже добре пам'ятаю, президент Кучма, якого тут згадували, передав фермерам в безстрокове оренду мільйони гектарів землі з правом спадщини. Тепер земельною реформою їм пропонують цю землю викуповувати. А сьогодні ще й уряд ухвалив рішення, що ви маєте право брати кредити фермери для того, щоб викуповувати цю землю. Соромно. Соболєв маніпулює. І ось чому. Землі для фермерства передавалися у 90-х роках лише на правах постійного користування та довічного успадкування. Фактично, ці землі ніколи не були повною власністю громадян, а через внесення змін до законів стало неможливо оформити ці ділянки у власність та передати у спадок. Викуп цієї землі на пільгових умовах та за допомогою державних кредитів якраз дозволить фермерам стати повноцінними власниками землі. І саме це Соболєв чомусь критикує. Соромно. Вже ж люди розуміють про те, що поліпшення вже пройшло. Не то, що настане, а вже пройшло. Кредитів МВФ не бачимо, про які проголосували і за землю, за гральний бізнес, все інше. Соромно. Це брехня. Україна отримала від МВФ 2 мільярди 100 мільйонів доларів після ухвалення законів про ринок землі. Але тоді ж під загрозу потрапила незалежність Нацбанку. Почала руйнуватися антикорупційна інфраструктура, а судова реформа гальмує. Це протирічить тому, що уряд пообіцяв МВФ. Легалізація казино взагалі не була умовою програми МВФ. Виводячи цей сектор із тіні, бюджет отримає доходи від продажу ліцензій та податків. Реформи, які ми зобов'язуємося провести перед МВФ, усе більше віддаляють нас від впливу Росії і наближають до розвинених країн, що невигідно Росії. Але чого ще чекати від депутата проросійської ОПЗЖ, окрім брехні про західних партнерів? Соромно. По 40 мільярдів. І коли ми зараз говоримо про жебрацькі умови проживання більшості України, не буде повторювати цифри, вони загальновідомі. 1 мільйон 100 тисяч українців в цій загальній масі українців, які недоотримують їду, голодують, тобто пропускають кілька прийомів їжі щодоби. Соромно. Рудик лише оживив фейк трирічної давнини. Ще у 2018 році, коли продовольча та сільськогосподарська організація ООН звітувала, що в Україні 1 мільйон 200 тисяч людей потребували продовольчої допомоги, деякі нардепи заговорили про масовий голод в Україні. Однак як тоді, так і зараз мова йде лише про населення, що проживає на сході України, де йде війна, а не про все населення. А спекулювати на темі війни – жахливо і соромно. Ні один міжнародний експерт здесь не делегирован ні одним іноземним державам. Це непонятні люди. У кого-то на зарплаті вибираючі судді. Тобто ми просто продали судебну систему. Соромно. Дубінський коментує закони про Вищу кваліфікаційну комісію суддів та про Вищу раду правосуддя. Згідно із цими законами, у відборі суддів вирішальну роль матимуть експерти, призначені міжнародними та іноземними організаціями. І це не незрозумілі люди, а фахівці, що працюють у сферах протидії корупції. А от у кого на зарплаті і кому продався Дубінський, щоб так дискредитувати боротьбу з корупцією – це цікаве питання. А допоки за такого народного депутата просто соромно.